комісія Міжнародного валютного фонду може прибути в Україну у серпні. Про це повідомив представник президента в Кабінеті міністрів Андрій Герус. Він уточнив, що представники фонду пообіцяли приїхати після парламентських виборів. При цьому Герус зазначив, що попередніх домовленостей про умови надання Україні чергового траншу поки що немає. Зважу, діюча програма співпраці між Україною і МВФ у рамках механізму «Стендбай» була затверджена 19 грудня торік. Обсяг 14-місячної програми еквівалентний 3 мільярдам 900 мільйонам доларів. Нагадаю, що місія фонду працювала в Україні в травні, проте поїхала без рекомендацій щодо виділення чергового траншу.